Відсвяткувати день народження зі справжніми прибульцями у театрі все можливо. А коли над виставою працюють підлітки, то вона точно буде креативна, сучасна і на злободенну тему. Ця вистава навчить глядачів краще розуміти одне одного. Та головний посил вистави – це порозумітися з батьками. До проблеми стосунків між батьками та підлітками юні актори та їх наставниця Ольга Слава підійшли з гумором. Батькам радять підлітків любити, добре годувати і залишити у спокої. Основна ідея присвячена спілкуванню батьків з підлітками. Так як в мене теж вдома підростає підліток, і вона інколи ми з нею не можемо знайти спільну мову, то відповідна тема сама в мені знайшлася. І трошечки додалася фантастична ідея, тобто прибульці, які вирішують прибути на іншу планету і вважають, що вони з підлітками з іншої планети краще порозуміються, ніж з батьками. Прем'єра вистави триразова, бо грають три склади, а це майже 20 юних акторів. Прем'єра у нас відбувається в три етапи, тобто у нас три склади. Перший 15-го зіграв, 22-го завтра граємо, і 29-го буде теж прем'єрний показ, тому що кожного разу грають нові актори. Тобто для кожного це перший вихід на сцену і прем'єра, та сама прем'єра. Кожен отримує афішу з підписом, своєю першою виставою на пам'ять, залишить для них це дуже важливо, дуже цінно. Перед виставою актори майже не хвилюються. Вже один раз ми були виступили, і той, хто приходив, він дивився, бачив і розумів, що це не дуже так і складно. Я одразу обирала персонажа, якого мені буде легко грати, якраз таки імпульсивного, емоційного, виразного. Для Софії прем'єра уже відбулася. Мені дуже сподобалося, я грала третього прибульця. Глядачі були класні, всім сподобалося. Сказали, в мене там друзі були, родина. Сказали, що дуже було смішно, прикольно. Грати роль іменинника у свій справжній день народження поталанило Юрію. Я почув, що ще будуть грати 22 і 29, і попросився, щоб я грав своє день народження, ще й іменинника. Хлопець каже, що в реальному житті він би зміг відрізнити справжніх прибульців від несправжніх, хоч і не вірить у їх існування. Втім, спостерігати за ними на сцені цікаво. Взагалі гумор подобається. Я подумав, що можливо мені навіть буде підходити цей урок, можливо, не знаю, навіть виросту якимось то актором або не знаю, буду озвучувати щось. В театральній студії дітей вчать приймати себе і любити, каже керівниця гуртка Ольга Слава. Основна мета – полюбити себе, прийняти себе і зрозуміти, що як би я не зіграв, це буде чудово. У нас три склади, тобто кожну роль грають три різних актора. І я їм завжди кажу, що кожен грає геніально, кожен грає по-своєму, але кожен грає чудово, і у кожного своє розуміння ролі і своє виконання. І це дійсно дуже круто. Три покази і три дуже різних вистави в результаті. Сімейну комедію про прибульців покажуть іще щонайменше двічі – 22 та 29 квітня. Вхід за донат. Частина зібраних коштів піде на гонорари акторам. Для глядачів також підготували приємний сюрприз. Його доставить міжгалактична пошта наприкінці дійства.